І наостанок олімпійський рух у школах Миколаївщини. Сьогодні учні Мішково-Погорілівської санаторної школи-інтернату познайомилися з іменитою миколаївською легкоатлеткою, учасницею Олімпійських ігор у Лондоні, з трибункою у висоту Оленою Холошою. Про що питали та чи стала Олімпіада ближчою миколаївським школярам, знає Тетяна Коренківська. Проєкт «Олімпік Лаб» існує уже 5 років. Ініційований Національним олімпійським комітетом України, він покликаний ближче знайомити дітей з учасниками, призерами і чемпіонами Олімпійських ігор та пропагувати заняття спортом і здоровий спосіб життя. Вчитель фізкультури Мішково-Погорілівської санаторної школи-інтернату Микола Мошків показує невеликий шкільний музей з нагородами учнів з різноманітних турнірів, а також подарунками від олімпійців. У нас були в гостях Ольга Харлан, Олександр Абраменко, олімпійський чемпіон, Мальковий, і остання була у нас Олена Федорова. Цього разу до школи в рамках проєкту «Олімпік Лаб» завітала учасниця Олімпіади 2012, бронзова призерка Чемпіонату Європи, майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики Олена Холоша. Розповіла учням про свою спортивну кар'єру, курйози на змаганнях, свої успіхи на тренерській ниві, поділилась мріями і показала бронзову нагороду Чемпіонату Європи. А після спільно зі старшокласниками висадили дерева на території школи. Дуже приємно, когда дети знают своих олимпийцев, которые представляли Украину на зимних, на летних Олимпийских играх. Обязательно нужно эти мероприятия проводить, я считаю, в каждой школе, потому что дети сейчас, к сожалению, даже не знают элементарные вещи, даже что такое Олимпийские игры, к сожалению. Поэтому нужно как можно больше наших олимпийцев приглашать в школы, высшее учебное заведение, чтобы дети, студенты, чтобы все знали. Учні 5-6 класів в рамках олімпійської зустрічі стали учасниками веселих естафет, а старші школярі взяли участь у серйозніших змаганнях. Із учнями загальноосвітньої школи-інтернату номер 3 зійшлися у шахових і пінг-понгових протистояннях. Ми проводили гуртки, ми проводили самопідготовки, займалися також на перервах, на фізкультурі. У нас ще недавно був інтернат, мав статус спортивного інтернату, але, на жаль, в нас його вже немає. А ще той запал дітей, він залишився, та педагогів він залишився. У пінг-понг краще зіграла команда 3-го інтернату, а от у шахах сильнішими були учні Мішково-Погорілівської школи. Участвую в шахматних соревнованиях я вже на протяженні 5-6 років. Часто со своей школы занимали призовые места, вплоть до первого, как и в этом году. Наконец-то, наверное, последний раз первое место мы заняли в 2008 или 2009 году от нашей школы. И вот 2021 год стал знаменательным для нас. Усі школярі отримали пам'ятні подарунки і грамоти від Миколаївського відділення Національного олімпійського комітету України, а знаменитій спортсменці Олені Холоші і організаторам заходу подарували сувеніри, зроблені власними руками. Тетяна Коренківська, Ігор Федчишин для «Об'єктиву».